Окупанти готуються до подачі води з материкової України в Крим. Для цього почали розчищати Північно-Кримський канал. На гілці від Джанкоя до Красноперекопська вже тиждень палять очерет. Відповідні фото на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднила заступник командира громадського формування «Аскер» Евеліна Аріфова. В коментарі телеканалу АТР вона зауважила, за її інсайдерською інформацією, представники місцевої окупаційної влади подейкують, що подача води в Крим з материка розпочнеться вже навесні. Офіційний Київ таку інформацію поки не коментує. До цього постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим запевняв, що водна блокада окупованого Криму – це правильне рішення. По нашему мнению, этого нельзя допускать. Можно допустить только в условиях полной деоккупации Крыма. Можно подать воду нашим гражданам, но не оккупантам. Я считаю, что пока эти действия идут на этапе подготовки со стороны оккупантов, то мы все должны садиться за стол переговоров и говорить об этом. Я думаю, что не только мы, и все остальные активисты из Крыма, в том числе, будут против подачи воды. Потому что мы боролись 5 лет не для того, чтобы отступать на 10 шагов назад,